З'явилася інформація від The Wall Street Journal, що начебто Сполучені Штати Америки розглядають можливість передачі Україні ракет атакам з дальністю до 290 кілометрів. А раніше вони начебто не хотіли їх нам давати, бо планували залишати собі, але тепер американські війська мають ракети наступного покоління, Precision Strike, якщо я не помиляюся, і тому передача атакам є реальною. Наскільки ймовірно, що ракети нам і справді передадуть, і що це буде означати? Дуже імовірно, питання лишень кількості, що це буде означати, що на оперативну глибину до 290 кілометрів, а розуміємо, що зона окупації, ну це 100-120 кілометрів, не більше. Ну, правда, ще як діагоналі проводити, особливо по звивистому березі Азовського моря, але тим не менше це десь у тих оперативних величинах і перебуває. А Крим – це з півночі на південь 250 кілометрів. Отже, впритул до серединної медіани далі, ніж центр півострова, ми можемо створити оперативне загроження їхній логістиці. Крим на цю хвилину насичений просто неймовірно велетенською кількістю як особового складу, так і різноманітної техніки. І не забуваємо, що це такий великий склад боєприпасів. Ракети «Атакамс» на таких відстанях мають три головні комплектації. Фугасною частиною М48, 200-220 кілограмів бойова частина, вдосконалена саме ця фугасна частина М57І1, якщо мені пам'ять, не М74 у кількості до 300 одиниць на одну ракету. Там є такі, як десь величиною, як тенісний м'ячик, оцей суббоєприпас до пів кілограма вибухівки, і оцею такою важкою шрапнеллю ідеально засипати вузлові станції залізниці. Бо розуміємо, що все, що доводиться в зоні окупації, на 90% доводиться саме залізниці. Дай Боже, щоб цих ракет у нас з'явилося якнайбільше. До речі, маю нагадати, що на складах різних комплектацій ракет «Атакамс» в американців є від 2 до 4 тисяч. Mm-hmm. Якщо навіть кілька сотень нам нададуть, ну то це колосально понизить логістику забезпечення ворога. А як казав Джон Першер, американський шестизірковий генерал-командувач на воєнному театрі дій у Першій світовій війні, солдати виграють битви, а логістику виграє війна. І оці ракети покликані покращити нищення логістики. А що значить те, що Німеччина проводить у готовність усі свої ракети «Таурус»? Чи тут ми наближаємося до приємного рішення для України? Цілком можливо, приведу знову ж таки конкретний приклад. Дуже яскраво його пам'ятаю, бо якраз був тоді в зоні бойових дій, тоді була дискусія про авіацію, і Джо Байден твердо сказав, це, здається, був липень 2022 року, що ні, ні за яких обставин ми не дамо вам F-16, бо ми не можемо перейти якусь там чергову лінію. Зараз про F-16 не говорять лінивий, вони рано чи пізно до нас надійдуть. Те, що вони проводяться у повну бойову готовність, це дуже добре, бо це дуже серйозна і складна ракета, і, можливо, десь і станеться точка надлому, що вони у нас з'являться. Але вкотре, тисячний, а треба тисячну перший раз скажу, самі по собі «Тауруси» не та зброя, котра змінить хід війни. Тільки в комплексі, у поєднанні з РЕБом, у поєднанні з авіацією, у поєднанні з далекобійними ракетами «Атакамс», у поєднанні з «Сторм Шедом», у поєднанні з великою кількістю безпілотних систем буде перелом. Ну і, звичайно, артилерію не списуємо, попри те, що дрони входять у життя як ударна сила, це все рівно на 90% війна залишається війною артилерії. Ну а ще тут, до речі, є інформація, що, знову ж таки, Шольц поки що не ухвалює це рішення про передачу ракет, начебто є якісь у нього секретні там домовленості, про що він сказати не може. Але ж ми з вами говорили, що їх у Німеччини не так вже й багато. Деякі видання говорять, що Шольц боїться, що Росія може перемогти в Україні, і тоді йому знадобляться ці ракети, ну тобто самій Німеччині. Ну, та що так, ну що таке 500-кілометрова ракета для самої Німеччини, котра не має кордону з Російською Федерацією? Мені видається, що оцей ореол таємності пов'язаний не з якимись секретними домовленостями, а мені видається, що цілком можливо, що росіяни мають якісь напрацьовані компрометуючі матеріали на вище воєнне політичне керівництво діючого уряду СРЕ. Не забуваємо такий персонаж, як Герхард Шрьодер, який був їхнім канцлером, безсоромно брав у них гроші і не ховався, що він російський агент. Ну, звичайно, в ті часи це навіть було в якійсь частині модно, зараз це може мати зовсім інший резонанс. Я, звичайно, не стверджую, що саме так є, це тільки припущення, десь
мав у своєму житті можливість досліджувати те явище, котре називається спеціальні структури, їхня робота, вербування і тому подібне. Росіяни тут майстри. Дві найгеніальніші вербовки всіх часів і народів. Полковник Редль часів Першої світової війни, начальник контррозвідки, автор Угорської імперії, до речі, уродженець міста Львова, був завербований росіянами. І другу геніальну вербовку навіть засновник ЦРУ Ален Даллас сказав, що нічого подібного він ще не бачив і не знав. Це так звана кембриджська п'ятірка у Великій Британії в 30-х роках. Один з них, Ентоні Блант, був персональним радником короля того часу практично усю війну. Засвітили його аж у 80-х роках, коли він по-справжньому покаявся. І, до речі, він належав до королівської родини. Це дуже складний світ. Ворог опублікував досить неприємні для нас кадри, начебто знищення двох українських гелікоптерів і пошкодження ще одного. І у 12-й бригаді армійської авіації повідомили про загибель двох пілотів. Ми не знаємо, насправді, що відбулося, бо офіційного підтвердження цієї інформації не надходило. Можливо, ті гелікоптери приземлилися на дозаправку, можливо, вони там тимчасово перебували. Але кажуть, що була відстань від фронту приблизно 45 кілометрів. Як ви гадаєте, яким чином вдалося окупантам оперативно дізнатися про те, що ті гелікоптери можуть прибувати на цьому аеродромі? Це якісь системи розвідки? Чи це працює їхня агентура? Може бути усе разом. Давайте ми не забуваємо, що противник, особливо в частині агентури, і ви це дуже добре зауважили, має колосальний досвід. Не забуваємо, що на превеличезний жаль по тих територіях, де ми зараз ведемо бойові дії, є чимала кількість колаборантів. Це підтверджується неодноразовими заявами Служби безпеки України. От зараз на Херсонщині знову затримали людину, котра свого часу допомагала їхньому гауляйтеру Сальдо під час окупації розгортати військові шпиталі. І є таке явище, як радіо, і радіо тих технічна розвідка. Абсолютно вся одиниця техніки без винятку з солдатом включно мають певний радіообмін і спеціальні структури, вона так і називається. Радіотехнічна розвідка, я щойно сказав, даруйте, що повторююся, які обчисляють всі ці речі. Є такі речі, як пеленгатори, які спеціально придумані для того, щоб по пересічних точках це все виявляти. І не буває так, давайте будемо чесними, не буває так, що успіх тільки в однієї сторони. Ну це просто неможливо. Феномен чи злий феномен війни і полягає у тому, що противники навзаєм задають один одному уражень. А тут треба бути знову ж таки дуже акуратними. Я вам дуже дякую за позицію, що це є, що стосується підтвердженості цієї інформації, дочекатися офіційних висновків. Якщо таке і сталося, то так буває дуже боляче і гірко за наших пілотів, але в стратегічному сенсі це не та бойова виправа, яка по-справжньому може дати якусь велику перевагу противнику. Звісно, це війна, і без втрат ми обійтися не можемо. І таке буває, тому тут варто дійсно акцентувати увагу, що потрібно дочекатися офіційної інформації. Але якщо навіть припустимо, що таке трапилося, то чи можна сказати, що ворог і вдосконалює систему управління військами, що у них скорочується ось цей час на прийняття рішень? Те, що противник навчається, це так. Але я не думаю, що конкретно у цьому випадку це було якесь дуже блискавичне рішення. Мені видається, що вони доволі довгий час вели спостереження за цілою низкою наших бойових операцій в частині застосування армійської авіації. І от в якийсь момент успіх їм усміхнувся. Ще раз наголошую, на війні це цілком прийнятні речі. Так буває. Найголовніше не розігнати нам всім зраднику, що, мовляв, із нашого боку є якісь помилки. А взагалі, якщо говорити в частині помилок, то я завжди привожу слова Уінстона Черчилля, що війна – це каталог помилок. Не буває ідеальних рішень в природі. Тут просто я бачила в мережі, деякі люди писали про те, що це начебто вже там системна проблема, бо спочатку окупанти повідомляли, що знищили одну систему «Хаймарс», потім ще вони щось знищили, тепер літаки, і що це все в тій частині, що дійсно дуже близько до фронту. От давайте от тим усім експертам, так званим, які от розганяють всю цю подібну інформацію, та вони вже разів 100 знищили всю авіацію. Я не жартую. Разів 100. Путін своїми вустами сказав, що вони знищили 18 тисяч бронетехнік. Ну, все це нонсенс. Це на голову не налізає за всю Другу світову війну, за першим ленд-лізом Радянський Союз при фронті в 6 тисяч кілометрів і армії 11 мільйонів отримав всього-навсього 16 тисяч бронетехніки. Звідки в нас такої кількості техніки? Вони вже тисячу разів, підкреслюю, тисячу разів знищили абсолютно всі наші зенітно-ракетні комплекси. І так відсотків на 70 понижили наш потенціал у частині, що стосується реактивних систем,
росіян залпового вогню і в частині винищення патріотів. От дійсно по авіації є там певні моменти оптичної розвідки, ще раз чекаємо офіційного підтвердження, а «Хаймерс» вони запросто могли поставити на дерев'яну основу, зробити копію, напхати ракетного палива і підірвати. Та чому ж ні? Це цілком робоча схема для нашого противника. А в частині патріотів, то навіть штучних фото вони не оприлюдили і нічого не показали. Чи треба вивчати все те, що говорить ворог, в абсолютному порядку, в обов'язковому порядку, би я казав великий китайський воєнний мислитель Сун Цзи, знай ворога, знай себе. А тепер знову ж ідемо від протилежного. Припускаємо, що є ці дошкульні втрати. За 20 місяців роботи знищити один «Хаймерс», розуміючи, що ми друга країна-оператор у світі цих машин, і вони майже 20 місяців за ними полювали, і тільки, можливо, цю машину уполювали, ну це більш ніж скромні показники для другої армії. Повітряні сили залучають усі доступні засоби та інструменти, щоб протидіяти ворожій тактичній авіації, тримати її на відстані, а при нагоді знищувати противника, заявив про це командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. І він наголосив, що зенітні ракетні підрозділи, в тому числі і «Петріот», продовжують виконувати завдання у визначених районах прифронтових територій. То чи можна сказати, що це офіційне підтвердження того, що саме «Петріотами» ми знищуємо російську авіацію? Та президент офіційно підтвердив, що А-50, той останній, котрий був знищений над акваторією Азовського моря, знищений саме цією установкою. Маю нагадати, що у комплектації ПАК-3 штатна ракета до 120 кілометрів, а я думаю, що все рухається дуже-дуже-дуже швидко, неймовірно швидкими темпами. То вже є і більш далекобійні системи. Плюс, не забуваємо, є суперсистема, яка називається САМПТІ. Там є задекларовані ракети у пусках 340 та навіть 600 кілометрів. Я у частині швидкості розвитку зенітно-ракетних комплексів на сучасному етапі. На початку цієї війни говорити про те, що таку ракету американську, як AIM-9 Sidewinder, наймасовіша класу повітря-повітря, котра у повітрі запускається на відстань до 20 кілометрів, їх випущено ще з кінця 50-х років більше, ніж 200 тисяч, зуміють інтегрувати у пускові установки БУК, кладу щиро руку на серце. Для мене би тоді викликало посмішку. А це реальність. Воно працює. Ще один серйозний приклад. Система ближнього бою «Вампір» на основі некерованого авіаційного реактивного снаряду 70-го міліметру «Гідра», який призначений для масованих атак, поскупчення бронетехніки і поскупчення піхоти. Зуміли зробити таку універсальну цікаву річ, що можна її ставити на пікап, і вона по лазерному наведенню на відстані до 3-4 кілометрів можна боротися із тими самими шахедами. Також унікальне, ні на що не подібне явище інтеграції такої системи, точніше докорінної зміни системи БОДЕ, некеровані авіаційні реактивні снаряди, котрі запускаються по піхоті, і ті самі снаряди зуміли переробити в зенітно-ракетний комплекс. Все рухається фантастично швидко уперед. Розвиваються технології такими швидкостями, що важко собі зрозуміти. У середині 2022 року казати про те, що буквально через рік буде перелом у частині дронів, виглядало дещо дивним. А це факт. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський побував на фронті, поспілкувався із військовослужбовцями і от говорить, що протистояння дронів та РЕБ вийшло на перший план, і тільки той, хто перший зможе добитися відриву від противника в цьому змаганні, буде мати шанс на перемогу. Ну і зазначив, що, зокрема, у нас зараз є такі шанси, тому що наші дрони та також системи РЕБ дійсно дуже покращуються. Давайте підемо ще таким цікавим напрямком. Системи РЕБ – це в першу чергу мікроелектроніка, найрізноманітніших типів, гатунків і тому подібне. Не мають росіяни свого виробничого комплексу мікроелектроніки. Все, що в них є, закупляється на світових ринках. А в частині якості складання оцих, у першу чергу, окопних РЕБів, їхні найзнаменитіші Лєєр-2 чи Лєєр-3, чи Краснуха і так далі, то не витримує жодної конкуренції з тим усім, що спроможний виробляти колективний захід, особливо Сполучені Штати Америки. Нема в них таких гігантів, як Apple, Macintosh, Dell і тому подібне. А це все мікроелектроніка. Не забуваємо про Тайвань, який 80% всієї світової мікроелектроніки забезпечує. Не забуваємо про Японію, яка величезний мікроелектронний хаб. І не забуваємо, що і та країна дуже чітко і твердо оголосили, що допомагатимуть Україні і допомагають там, де ми і не бачимо. А зрештою так і має бути. Поділяю точку зору, що
відповідь при тому типі війни, який зараз ведеться, а ми зайшли в окопну війну, лежить десь у відриві, у частині, що стосується радіоелектронної боротьби, але все ж таки не забуваємо, що справжній геймчейнджер – це велика кількість авіації і далекобійних ракет. А якщо об'єктивно, то усе разом. Не існує якоїсь окремої вундервафи. Тільки інтегрований, якісний, комплексний підхід подарує перемогу. Ще до приємних новин, про що сказав головнокомандувач, він назвав позитивом те, що вдалося запустити процес ротації та заміни частин підрозділів, які досить тривалий час виконували бойові завдання на передньому краї. І він говорить, що це дозволить стабілізувати обстановку і позитивно вплине на морально-психологічний стан наших воїнів. А це що, дійсно вже провели аудит у Збройних силах України? Чи як знайшли на кого замінити тих військових, які досить довго цього чекали? Давайте будемо дуже акуратними із такою інформацією і саме з таким типом аналізу. Хай ще ця трошки інформація поживе, щоб ми дійшли до якоїсь висновку, щоб зрозуміти, як цей аудит відбувся. Бо як у медицині, то у цій частині є принципове правило – не нашкодити. Це живі люди з певними серйозними світоглядними позиціями. Не забуваємо, що війна – це жорстоке явище, яке накладає проблематику на психологію. Я стою на тій позиції, що таку делікатну тему, як ротація, а вона делікатна, я також буду цю думку відстоювати, будемо мати право обговорювати і по-справжньому давати оцінку тільки тоді, коли оці цикли будуть налагоджені, ну хоча б на відстані півроку. Щиро, давайте будемо акуратними, щоб самим собі не нашкодити. Зрадник Сальдо заявив про те, що окупанти здійснили рейд на правий берег річки Дніпро, і от він говорить, що начебто вони висадилися біля Антонівського мосту, знищили там кілька позицій української армії, знищили РЕБ, БПЛА, пункти управління, і що в них ніхто не постраждав, і всі вони цілі і неушкоджені повернулися назад, але у силах оборони Півдня говорять зовсім по-іншому. Кажуть, що під щільним вогнем окупантський човник феєрично повторив долю російського флоту, втративши чверть своєї спроможності. Як часто взагалі окупанти вдаються до подібних рейдів, і що це може значити? Це вони також хочуть посіяти якусь паніку? Чи вони будуть пробувати робити подібні операції? А чому ж ні? Взагалі війна – це битва інтелектів, і це битва тактичних спроможностей зі стратегічними у тому числі. Але давайте йдемо від протилежного. Коли росіяни направду досягають якогось справжнього успіху і мають що показати, вони це показують. Хай показують цей успішний рейд. З приводу того, що поселилися їхні ДРГ і говорять, що, зокрема, зараз на Сумщині досить часто вони намагаються проходити. Ну і ми бачимо обстріли майже щодень Сумщина під чи то шахедними, чи ракетними обстрілами. Чому? Мені важко сказати, чому ви не перша, хто мені задає питання саме у цей момент, де ця активізація відбулася і якою логікою вони керуються. Коли сам для себе не можу зрозуміти спосіб їхньої дії, то відсилаю до такої вже історичної події, то вона історична. Як серіал у Чорнобайці на правому березі, де більше ніж 20 разів, я десь там на 23-му зцепився, вони розташовували сили і засоби, ми їх нищили, а вони знову розташовували. Ну, Homo sapiens так не може робити. Висновки мають робити на другому, третьому разі, а вони не зробили його у притул до свого відходу на лівий берег Дніпра. Тому даруйте на цю хвилину, чим вони керуються, які цілі переслідують, мені ще бракує емпіричного матеріалу, щоб дати дійсно якісну оцінку. Похід російських добровольців, він продовжується, і вони говорять, що будуть і надалі продовжувати до досягнення своїх цілей. Але в мене ось тут виникає запитання, як ви гадаєте, чому Путін це прокоментував? Тому що минулі рази він начебто це все замовчував, а тут, по суті, він визнав, що його кордон дірявий. Ну, та він мусить реагувати на уже таку подію такого масштабу, яка набрала твердої очевидності. Вони вважали, що буквально за кілька годин зможуть ліквідувати цей повстанський рух. До речі, будемо зичити їм успіху і ще раз успіху, щоб цей плацдарм протримався якнайдовше. Вони задекларували марш на Москву, і ми не можемо їм не побажати того ж самого успіху. Даруйте, що повторюється, але тут є кілька глобальних зрізів. Війна прийшла на територію Російської Федерації, до речі, руками самих громадян Російської Федерації. Це дуже-дуже добре. Реалізується імідж Путіна як абсолютного лідера, який спроможний гарантувати недоторканність кордонів і спроможний гарантувати узагалі цілісність Російської Федерації. Сподіваємося, що у цьому напрямку буде тільки наростати протиборство. До речі, маю заакцентувати
на тому, що є прекрасний, розроблений українцями ще в 40-х роках минулого століття, інструмент, який називається антибільшовицький блок народів, а тепер антиімперський блок народів. Тут мусимо поділити Росію на два, бо є етнічний русський, так зване великоруське ядро, а є поневолені народи, починаючи від калмиків, татарів, чеченців, закінчуючи Алтаєм, Бурятією і тому подібне. Два десятки людей, два десятки народів, а може і більше. От їм побажаємо успіху у деколонізації Росії. Можливо, ця іскра переросте у щось більше. Але є нюанс, давайте не поспішати, хай вони роблять цю роботу. Пам'ятаємо, що на протиборство з ними конче будуть відволікатися якісь сили і засоби окупанта, а значить вони не дійдуть до лінії боєзіткнення. І хай десь у малесенькому відтинку на короткий час, але полегшить життя нашому воїну. Щодо ядерних погроз Путіна, тому що він про них також згадує неодноразово, говорить, що їхня ядерна тріада у повній бойовій готовності, але він прокоментував ті меседжі, які повідомляли іноземні видання про те, що Путін начебто хотів використати ядерну зброю проти України, коли окупанти тікали з Херсонщини та Харківщини, і він каже, що ні, не планував, і використаємо ми ядерку лише тоді, якщо буде загроза територіальній цілісності РФ. То чи може він зараз використати привід із прориву ривом кордону для того, аби застосувати ядерну зброю? Я скажу чесно, я не знаю, звідки я це можу знати. Якщо скажу, що не думав над цією темою безліч разів і завжди заходжу у глухий кут уже більше 2 років, який називається «Власне незнання, де точка неповернення». Вона не обчисляється, що у голові у божевільного чи навпаки там злого генія, мені важко сказати. Я завжди приводжу у такій дискусії один єдиний випадок. 1962 рік, тоді ракети Р-12 були розгорнуті на Кубі як відповідь те, що американці розташували ракети Тор і Юпітер у Туреччині і створили загрозу на глибину до 4-5 тисяч кілометрів для Радянського Союзу, то Хрущов чи блефував, чи не блефував, але точно знаю, що Кеннеді і Макнамара готові були застосовувати ядерну зброю, щонайменше проти острова Куба. І там все йшло на лічені години. Це при тому, що Хрущову нічого не загрожувало, а Радянський Союз не стояв на межі свого колапсу. Путіну загрожує, він міжнародний злочинець, оголошений в розшук. Взагалі Російська Федерація, як на мій погляд, стала на шлях своєї дезінтеграції. То де ця точка неповернення, я не знаю. Але я би не на це хотів звернути увагу. Як тільки вони починають махати ядерним жупалом, це означає, що вони кричать на весь голос: нам потрібне перемир'я. От як це перекладається, як цей шантаж перекладається на зрозумілу для нас усіх мову. Воно це перемир'я їм потрібне критично, більше, ніж нам. Нам потрібно, але їм ще більше. Пане Петре, дуже дякую за розмову, за вашу аналітику і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного дня. Нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Атакамси, очевидно, входять до нового військового пакету від Сполучених Штатів Америки. Гроші знайшлися, атакамси знайшлися. Нагадайте нам, будь ласка, про їхні спроможності. Як ви думаєте, наскільки перекосило обличчя в Кремлі і чи які це процеси запустить як на українському фронті, так і на фронті дипломатичному? Зараз я, наприклад, про канцлера Німеччини Олафа Шольца. Можливо, він теж перестане міняти тауруси так довго. Ну, почну з Шольца. Таке враження, що його щось ніщо не пробирає. Чесно кажучи, після його відмови в британській пропозиції, пригадуєте, що Британія запропонувала круговий обмін, що окей, не хочеш ти давати українцям тауруси, не давай, віддай їх нам, британцям, а ми дамо українцям свої скальпи. Точніше, не скальп, це французька версія, але Storm Shadow, це одна та сама ракета. І чомусь навіть такий круговий обмін нашого залізного канцлера не влаштував. Гадаю, що надання нам атакамсів так само не вплине. Тим більше, насправді, якщо Storm Shadow і Taurus – це, в принципі, одного класу вироби, то по атакамсах можна взагалі морозити, що це ж зовсім інше. Таурус – це крилата ракета, ще й повітряного базування, а Атакамс – це балістична іноземна. Це ж величезна різниця. Просто дуже, так, можна трактати писати. Так. В нас на цей часу немає кіношок бійців. Дуже важливо, будь-що, що далеко летить і добре вибухає. Атакамс відповідає цим двом умовам. До речі, з приводу далеко летить, побачимо, яку саме версію нам дадуть. Це нам наразі ще не оприлюднено. Є ж 300-кілометрова версія і є 165-кілометрова. Поки що
та пробна партія атакамсів, яку нам вже надали, ну, яка, на жаль, давно закінчилась, бо там було всього 20 одиниць, але оці 20 одиниць, це були, так би мовити, короткі версії, 165-кілометрові. Але навіть їх сюди вистачило, щоб повністю принципово вирішити одну з проблем на нашому фронті. Це була проблема російських ударних гелікоптерів. От вони тоді дуже нам заважали просуватися, і удар оцими навіть 160... Вибачте, будь ласка. Будьте здорові, бо це все правда, да, тому що якби і 165... Оцими 165-кілометровими атакамсами по вертольотах, де базувалися ці гелікоптери, от він проблему вирішив раз і назавжди. Справа в тому, що гелікоптери мають дуже суттєвий недолік. Вони з'їдають дуже багато пального і тому далеко не літають. Їх треба базувати саме в межах 200 кілометрів від фронту. А виявилось, що в межах 200 кілометрів від фронту ми їх дістаємо прямо на литовищах. І все, тепер вони майже не використовуються, насправді, росіянами. Порівняно з тим, що було влітку, фактично поодинокі обережні спроби щось там з ними зробити. Тому навіть якщо знов дадуть 165-кілометрові, це все одно буде дуже корисно. Це все одно серйозне посилення. Ну, а якщо все ж таки вперше дадуть 300-кілометрові, це певною мірою буде те, що називається геймченджер. Uh-huh. Тобто росіянам доведеться десь вдвічі збільшити ту зону, яку вони не можуть вважати безпечною. Вдвічі розшириться та зона, де ми їх дістаємо, відповідно їм доведеться, як коли в нас вперше з'явились хімарси, які раптом з 30-40 кілометрів зробили зоною враження 70-80. Росіянам тоді довелось перебудувати повністю всю свою логістику і всю систему саме прифронтового управління, розташування командних пунктів, розташування складів. Вони це зробили, вони перелаштувались. Для них тепер хімарси далеко не настільки страшні, як були на початку, але в них на це пішло кілька місяців. Якщо нам тепер дадуть 300-кілометрові атакамси, то це їм знов доведеться повністю перебудовувати всю логістику свого фронту, саме і розташування командних пунктів, і шляхи постачання, і складську мережу. Тож таки, робота на кілька місяців, така серйозна насправді задачка. Тому яка б версія не доїхала, в будь-якому разі вона сама одразу не вирішить хід цієї війни, хоча б тому, що її доїдуть не тисячі, однозначно. Якщо доїде хоча б сотня, це була б фантастика, швидше за все знову буде рахуватися в десятках. Але в будь-якому разі це дуже значне посилення і дуже значне ускладнення життя росіян. Та, часу в них немає. Якраз і хотіла спитати, але ви сказали, дякую, скільки це займе в них часу на перебудування. Займе кілька місяців, а в цей час ми теж сидіти, склавши руки, очевидно, не будемо, і буде інша допомога підходити. Але чи буде? Тому що президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким нашим колегам говорить, що наступ зупинено зараз росіян, але подальша перспектива залежатиме від темпів постачання озброєння від наших західних партнерів. Директор ЦРУ Вільям Бернс каже, що теж піднажміть, давайте всі піднатисні, зокрема й до свого конгресу звертаючись, тому що якщо не буде допомоги, то буде більше Авдіївок, фігурально виражаючися. Для нас це не фігурально, бо для нас це кожен метр нашої землі, якби це, вибачте, пафосно не звучало. Тобто, можлива втрата позиції подальша без допомоги США. Можливо, це вже такі перші кроки і нового пакету, першого спочатку нового року, і цих атакамсів, на яку б дальність вони не були, про те, що крига трохи скресла і зарухалися, зокрема, і в Вашингтоні. На жаль, ні. Справа в тому, це швидше про те, що Байден знайшов маленьку лазівочку, хоч трошки нам допомогти, поки не вирішена ключова проблема. Не плутаємо 400 з чимось мільйонів, добре, які просто вдалося передбачити безпосередньо у бюджеті Пентагона. Тобто, оце та допомога, що приїде зараз, це фактично витрати американської армії. Це вони собі прописали як маленьку частинку загалом їхньої роботи, і так це проскочило. Тобто, це ті гроші, які пройшли саме в бюджет американської армії, бюджет Пентагону. Це абсолютно і воно так і поскочило. Там багатомільярдний бюджет, в якому малесеньким рядочком ці 400 з чимось мільйонів. А питання про 60 мільярдів допомоги – це абсолютно окреме питання, і по ньому поки ситуація, як була, в дуже глухому куті так і є, тому що нікуди не дівся Дональд Трамп, нікуди не ділись трампісти, нікуди не дівся Джонсон, спікер Нижньої палати, повністю залежний від Трампа. Тобто тут, чесно кажучи, проблема досі як не була вирішена, так і зі світлом в кінці тунеля велике питання, якщо чесно. Але з іншого боку, ми ж бачимо, що все ж таки не Штатами єдиними.
От ми певною мірою, скажімо, в якийсь момент настільки підсіли саме на американську допомогу і були настільки переконані, що їй нічого не загрожує цій допомозі. Ну, і ми, і наші європейські союзники так це бачили. Ну, а потім, знаєте, як ото тут чорт із коробочки з'являється Дональд Трамп, робить росіянам просто фантастичний подарунок. От росіяни від нього цього чекали, коли він стане президентом. А він прихитрився на рік раніше. От ще за рік до обрання президента Штатів він взяв і повністю зупинив нам допомогу. Це вже триває півроку. Але за ці півроку, відповідно, заворушились європейці. Заворушились європейці, зрозуміли, що Штати виявилися далеко не такими надійними, як десятиліттями до того вважалося. Це ж не тільки під час нашої війни. Взагалі вся безпека Європи базувалась на тому, що є отакі гарантовані залізобетонні Штати, які в разі чого завжди впишуться. І от Трамп, власне, прибрав ці рожеві окуляри, прибрав цю ілюзію. От і європейці заворушились, і те, що вони заворушились, ми прямо зараз вже бачимо на фронті. На фронт вже доїхали перші партії снарядів, які там я так жартома називаю чеськими кнедликами. От, дуже смачні кнедлики, дуже смакують. Так, смаколики та такі. Це дякуємо Петеру Павлу, президенту Чехії, який згадавши до того, як стати президентом, він взагалі-то був начальником штабу НАТО якийсь час, і по своїх фактично каналах, по своїх зв'язках. Знайшов нам трошечки так 800 тисяч снарядів. До речі, прийшла якась цікава новина, що ніби десь ще 1200 познаходили, вже понад ці 800 наступна партія. Ну, тут я ще не вивчив, що саме і звідки, але ці 800 тисяч вже ніби все. Судячи з того, що ми бачимо на фронті, навіть не стали чекати, поки зберуть всю суму, а викупали партіями і по мірі знаходження коштів. І от перші партії вже доїхали. А насправді 800 тисяч снарядів – це серйозно. Це десь 4 місяці серйозної такої війни. Тобто, коли арта може нормально працювати. От, і наразі ми це вже бачимо, але далі я зараз трошки, мабуть, настрій зіпсую. Справа в тому, що коли ми говоримо про те, от атакамси приїдуть, снаряди вже доїхали, які в нас перспективи відкриваються, це все, звісно, прекрасно. Перспективи дійсно, до речі, відкриваються. І тому, що допомога доїжджає, і тому, що видихаються насправді. Тут нагадаю оцінку Кирила Буданова, що от той контингент, який зараз на нас пре, от він видихнеться десь на квітень. От десь в квітні вони вже знесиляться, тому що несуть страшні насправді втрати під час цього свого просування. А оскільки в них наразі мобілізація на паузі, бо не хочуть амрачать оці так звані вибори Путіна, от навіть якщо вони почнуть роздавати повістки на другий день після виборів, це все одно плюс 4 місяці. Тобто десь під кінець літа ми нову хвилю мобіків можемо побачити на фронті. Тобто можливості з'являються. А далі те питання, яке не обговорюється, слава Богу, публічно, хоча б нашими західними союзниками. От хай вони в себе там працюють над своєю аудиторією з приводу того, що треба нам давати зброю, що без їхніх снарядів там будемо далі втрачати як Авдіївку. Але ж ми то з вами чудово знаємо, що ми втратили Авдіївку з двох причин. І одною причиною були снаряди, а другою – брак людей, брак особового складу. І оце те, що нам не вирішить, вибачте мене, ні Петер Павел, ні Джо Байден, от, ні Дональд Трамп, ніхто. Це те, що можемо вирішити тільки ми самі. Причому ми з вами – це саме от український тил, тому що армія робить те, що може. Але армія не може сама собі набирати людей. От люди мають прийти з тилу. І що те, що твориться зараз у нас з нашою мобілізацією довкола неї, воно ставить під величезний сумнів. А чи от скільки б нам не доїхало атакамсів і снарядів, а чи будемо ми переходити в наступ? Чи буде, власне, кому переходити в наступ? От, ну, а за якийсь час може навіть стати питання, а як довго ми отримаємо оборону? Так, зараз фронт стабілізувався. Як тільки приїхали снаряди, знов заговорила наша арта, яка кілька місяців мовчала. Все, одразу як поробило. Фронт стабілізований, це правда. Але в мене таке враження, що навпаки це наш тил тільки розслабило. І знов зітхнули з полегшенням. І знову можна нічого не робити по мобілізації. Ну як, фронт же стабілізувався, все. Ну не піде завтра Куп'янськ слідом за Авдіївкою. Ні, вже не піде, вже очевидно, що не піде. От, ну а раз так, то нащо ж тоді лякати ухилянтів, нащо ж тоді втрачати рейтинги. Ну і якось не доходить до нашого тилу, що скільки б не доїхало снарядів, а люди то все одно потроху зношуються, люди потроху закінчуються. І проблема їх заміни та доповнення не те, що нікуди не ділась, а вона
все одно з кожним місяцем ставатиметься гостріше. А ще в нас кожним днем, мені вже так здається, звісно, це зараз метафора, тому що вони давно внесені, збільшується кількість правок до законопроєкту про мобілізацію нового формату. А це дійсно так зараз потрібно, ті купа правок? Можливо, насправді треба вирішувати питання практично, вже потім до того перейти. І ну чому це все-таки так гальмується і на законодавчому рівні? Ну, мені здається, що відповідь дуже сумна. Ну, дивіться, є така проста, неприємна арифметика. От нас з вами зараз захищає приблизно мільйон людей. От мільйон людей в пікселі, ну, беремо, що в кожного з них, ну, в середньому, вважаєте, двоє дорослих родичів з правом голосу. Отже, разом це десь 3 мільйона виборців. А тим часом наш мобілізаційний резерв, який не сильно хоче мобілізовуватися, це, за оцінками, приблизно 5 мільйонів чоловіків. І в цих 5 мільйонів чоловіків так само в середньому беремо по 2 дорослих родичі. Ну, тобто це 15 мільйонів. То 15 мільйонів голосів – це в 5 разів більше, аніж 3 мільйони голосів. Я боюсь, що спрацьовує от саме така дуже ганебна арифметика. От, і ганебна арифметика в поєднанні із, ну, нерозумінням, чого насправді треба боятися. От що втрата рейтингів – це, м'яко кажучи, не найгірша втрата, яка може стати під час великої війни. Але от боюсь, що проблема саме в цьому. Тому що ми зараз спостерігаємо в Раді довкола цього мобілізаційного законопроекту, який і так, навіть в тому вигляді, як він був внесений, він дуже недолугий. Але до нього 4 тисячі приблизно правок, mm-hmm. там 4+, і жодної з них на посилення відповідальності ухиляються. Навпаки, всі правки тільки на послаблення, тільки на поблажки. Mm-hmm. Ну, таке, от ми спостерігаємо якийсь такий, знаєте, балет в пуантах «Не злякай ухилянта». І при тому в цьому балеті абсолютно якось злились в екстазі. Що правляча фракція, що всі опозиційні. Я ж, от як опозиція в нас любить критикувати владу, а влада там не пускати, наприклад, опозицію за кордон. А тут я щось не бачу жодної різниці в позиціях. Я не бачив жодної поки фракції, яка взяла і виступила, що нас не влаштовує цей закон, бо він заслабкий, бо він не забезпечить нам достатнє поповнення армії. Ні, все тільки про інше. Все тільки про захист прав та свобод ухилянтів. Так, ніби в тих, хто зараз нас з вами захищає і дає можливість, що нам з вами спілкуватися в цьому етері, що депутатам гратися в ці їхні ігри політичні. Так от, чогось права і свободи цих людей нікого не цікавить. А цікавлять тільки права і свободи тих, хто лишається в тилу. По-перше, ми дякуємо дійсно кожному нашому захиснику і захисниці. Завжди пам'ятаємо. І, друзі, донатьте, будь ласка, пане Євгенію, збори і в нас. Не забувайте про це, тому що зараз зменшується активність ваших донатів. Ви завжди знаєте, що і на сайті Фонд 24 можна знайти, куди допомогти. Та й просто на будь-які банки в соцмережах. І, будь ласка, будьте активніші. Закликаємо вас, тому що потреби не закінчуються, лише зростають. І, до речі, зараз зауважу, що пан Євген, наш гість, я нагадаю, Євген Дикий, ми спілкуємося, якраз є прихильником тієї позиції, що не всі, щоб ви не подумали, думали, мають встати і піти воювати, просто всі в країні встати, одягнути завтра піксель, да, і піти. Тому нам не треба, щоб воювали всі. От, нам треба, щоб воювало рівно стільки, скільки треба. От не більше і не менше. Ну і, до речі, є навіть приблизні оцінки, скільки це має бути. Нам би бажано було набрати 500 000 людей от саме найближчим часом. Насправді це, швидше, вже в минулому часі треба було б казати. Нам треба було б десь вже набрати 500 000 свіжих людей, а далі набирати десь ще 500 000 в спокійному вже темпі 1000 по 20 щомісяця. Тобто загалом нам треба ще максимум 1 000 000 набрати із тих 5 мільйонів мов резерва, які ми реально маємо. Тобто нам треба, щоб зараз пішов служити кожен 10-й із чоловіків призовного віку в тилу, ну а далі поступово довести це до кожного 5-го. І все. Але виходить, що навіть таке завдання в нас видається якимось абсолютно непідйомним для нашого тилу. Ставимо тут 3 крапки, напевно, і стежимо, і будемо теж порушувати, бо насправді це дуже велика складова, і ми маємо про це розуміти. Не 3 крапки, а знаки оклику, пане Євгене, так видається, що ставлять бійці Легіона Свобода Росії, РДК і Сибірський батальйон у нас ще з'являється. Вони якраз омрачають, як ви кажете, так видається, картинку Путіна перед виборами, а хоча може й ні, тому що пропаганда ж ясно мовчить, сам Путін може то й не знає, але вони ходять. Вже кажуть, там 4 міста фактично під їхнім контролем, зачистки. Діпстейт пише про сіру зону, з танками пішли, кажуть, мав Путін спеціальну воєнну операцію, як він називає війну проти України, а тепер має спеціальну електоральну, так сказати, операцію. Ось йому і вибори, тільки не з бюлетенями, а з озброєнням. Ви бачите тут якусь реальну перспективу просування і нереальну реакцію російських силовиків, яких якось то не дуже спостерігається на цих місцях прориву російського кордону?
Ну, я трошечки для початку приземлю, що все ж таки не 4 міста, а 4 села. Ну, да. Але сам факт, що 4 російських села наразі вже не під контролем путінського режиму. От. А ви, до речі, в одному не праві. Їхня пропаганда не мовчить. При спробі прориву державного кордону, ще раз, спробі, це нічого, що 4 села зараз під контролем наших союзників російських, так от, при спробі прориву державного кордону знищено 234 українських військовослужбовця, 5 танків, 3 бронемашини Бредлі і щось там ще не пам'ятаю. Це вже якраз заява їхньої пропаганди. От, особливо весело про Бредлі. Справа в тому, що в нас діє абсолютно така залізна заборона з боку наших союзників використовувати за межами території України хоча б патрончик, який нам надали. От це абсолютно несправедлива заборона. Це заборона, ну, не чесна, я б сказав, хоча це наївно трошки так звучить, але вона не має під собою ніяких підстав ні в міжнародному праві. От, ні з точки зору етики. З точки зору військової, це не просто абсурдна заборона, а вкрай шкідлива для нас. Ну, але ж оскільки ми повністю залежимо від матеріальної допомоги союзників, то вони можуть ставити будь-які умови, в тому числі настільки несправедливі та абсурдні. І вони їх ставлять. Тому якраз все, чим зараз воює легіон «Свободна Росія», сибірський батальйон, от РДК, то це виключно те, що ми їм можемо надати без західної допомоги. Тобто всі танки там взагалі трофейні. Це танки, які ще не так давно були. От, ну, зі стрілковухою, це переважно радянська стрілковуха із наших складів. От. Тобто, якраз ні про які Бредлі чи Абрамси там навіть мови не може бути. Вони воюють російською та радянською зброєю, яку ми їм надали. Вони спокійно перейшли державний кордон Росії і виводяться один за одним населені пункти з-під контроля путінського режиму. Ну, я думаю, що навіть дуже тупо. Він має щось сказати. От на тему, якщо їхня держава, якщо їхній режим не здатний запобігти навіть такому, то на що він тоді взагалі здатний? Це якраз вже із тих моментів, коли навіть у дрімучих ватних мостів все ж таки з'являється питання, а чи цар настоящинський? Так. От і саме в цьому сенс дії власне РДК. Тобто, ну давайте не будемо наївними. Не почнеться зараз революція в Росії. Не будуть на їхній бік зараз переходити частини регулярної російської армії. Не переросте це в переможний марш на Кремль. Ні, швидше за все, за якийсь час їм навіть доведеться відійти назад на територію України, коли туди, ну все ж таки, їх обмежує кількість. Все ж таки, російські, а знову ж таки, а в нас діє дуже жорстка заборона з боку наших союзників прекрасних, наша армія не має права переходити кордон Росії. От просто не має права, і все. Так. От це абсолютний абсурд, бо завжди перенести війну на територію ворога, це базова ціль. Це якраз, це вважається в нас запорук перемоги, перенести війну на територію агресора. Але, на жаль, нам це заборонено. От тому ключовим обмеженням є те, скільки, власне, цих російських добровольців, а їх, ну, від пару батальйонів, насправді. Тому, звичайно, коли туди перекинуть пару бригад або дивізію, от то ясно, що їм доведеться відходити. Але, по-перше, той факт, що туди доведеться перекидати пару бригад або дивізію, це вже серйозне полегшення у нас на фронті. Тому що перекинути їх із глибинки Росії не можна, їх там нема. Це було перевірено, що під час оцього пригожинського недопуття. Реально все боєздатне в них зараз на фронті. І їм доведеться з якоїсь із ділянок фронта терміново перекидати боєздатні частини, вибивати РДК за перебрік. От, це перше. Ну і по-друге, навіть коли їм це вдасться, ну а те, що називається осадочок, то залишиться. Тобто все одно лишається той факт, що базово Росія виявилась не здатна цьому запобігти. Да, пожежу погасяться, ще раз, перекиданням серйозних таких фронтових частин. От пожежу то вони погасять, але те, що вони не змогли цій пожежі запобігти, це в будь-якому разі, ну навіть в мізках щось міняє. Ну, а тим часом, я ж кажу, для нас це по-любому буде серйозне полегшення на фронті. Це теж непогано. А з яких вони можуть ділянок поближче перекидати і про яку Куп'янськ. Кількість? Найближче там Куп'янськ, суто географічно. Да, непогано. Ну, вони і так там зараз, в принципі, теж зупинені, наскільки я розумію, от хай туди і йдуть. А де ж силовики? Де кадирівці? Де Росгвардія? Там Чемізов тільки казав, що Росгвардія готова захищати кордон. Пам'ятаєте, вони ще створювали батальйони територіальної оборони. А куди вони всі? Теж на фронті?
Ну ні, батальйони територіальної оборони вони ще якраз на фронт не посилали, але таке враження, що вони в них створені так, як було в нас перед Великою війною, тобто тільки на папері. От, тобто батальйони є, фінансування на ці батальйони хтось пиляє, а в реальності ні бійців, ні командирів. До речі, місцевої влади в цих населених пунктах не спостерігається. Просто вся отак от абсолютно розчинилась в повітрі при першому наближенні РДК. Тому ясно, що ні, ніяких кадирівців там теж не спостерігається. А і, до речі, я не думаю, що їх навіть туди стануть посилати, бо я думаю, що навіть в російської влади немає ілюзій про їхню реальну боєздатність. Пригадуєте, як Кадиров придушував той самий Пригожинський путь? Да, він не довго йшов, довго просто. Кадирівські підрозділи сотні кілометрів до Ростова-на-Дону 8 годин ніяк не могли проїхати. От зупинялись на кожній заправці, от їм заважало буквально кожна деталь ландшафту. Ну от там буквально, ну знаєте, як ото деяким танцюристам дуже заважає анатомія. От приблизно теж було тоді з кадирівським рейдом на Ростов. От я думаю, що на Тьоткіна, так називається перший населений пункт, який, власне, звільнили від Путіна російські добровольці, на Тьоткіна, я думаю, Кадиров рівно так само буде їхати, як тоді на Ростов. А більш того, це ще й далі навіть. Це дуже довго треба їхати. Ні, кинуть звичайні саме, кинуть боєздатні частини, зняті десь з фронту. От, ну, нікуди не дінуться. Добре, да, нехай забирають. Нам це теж непогано, тому що ми скористаємося ось цим і часовим люфтом. І я думаю, що це все одно, як не крути, не останні далеко заходи РДК і Легіона Свобода Росії, вони будуть продовжуватися і після так званих перевиборів Путіна, чи не так? Не сумніваюсь. Питання, чи будуть просто продовжуватися, чи все ж таки потрохи набиратимуть оберти. Це залежить від того, чи ці рейди спровокують якийсь новий приток добровольців. Бо навіть зараз та кількість російських добровольців, які зайшли на цю операцію, вона суттєво більша, аніж було під час операції в Шебекіна. Тобто за цей час, от після фактично рекламної акції в Шебекіна, пройшов певний рекрутинг і багато хто доїхав. Якщо нинішні бойові дії так само матимуть подібний ефект, і якась ще частина росіян, які зараз страшенно розчаровані, бо виявляється, їм не дозволили навіть якогось там формального опозиційного кандидатика зареєструвати, от остаточно вже, вибачте, макнули мордочки про те, що ну нема у вас шансів ні на яких виборах. Ну може, як якась частина з них вирішить, що таки треба брати до рук зброю, і доєднається до єдиних дійсно хороших русських. Бо власне, от єдині хороші русські без лапок, це ті, які воюють проти путінського режиму зі зброєю в руках на нашій стороні. От так, от якщо кількість хороших русських дійсно збільшиться, то відповідно так само про ну ми залізом для них знайдемо. Залізом ми їх забезпечимо, і причому без наших західних союзників. От відповідно, чим більше буде в них людей, тим більше ставати масштаб операції. Значить, що нам не забороняють наші західні партнери, це наші дрони власного виробництва використовувати на ті відстані тисяч кілометрів плюс, на які нам подобається і на які заслужено заслуговує російська, вибачте за тавтологію, федерація, воєнні об'єкти, нафтопереробні заводи, різні їхні нафтовидобувні скважини і все інше. І ось воно летить. Летить, значить, по Лукойлу летить, по Нижегородській області, по Орлу летить і стає уже не орлом, а вороною. І все прилітає. Ми можемо говорити, що те масштабування, анонсоване виробництво дронів нашого власного виробництва, воно працює наповну, і Росія є полігоном для такого випробування? Це саме воно. Ні, тільки я вже не казав би про випробування. Оце вже не випробування. Минулого року ми спостерігали випробування, а зараз ми вже спостерігаємо саме активне використання. Я б назвав це нашою санкційною політикою. От ми з січня цього року ми почали самі запроваджувати санкції проти нафтогазового комплексу Росії. Справа в тому, що західні санкції, на жаль, не спрацювали, бо виявилось, що є Індія, є Китай, є Бразилія, які готові в величезній кількості, да, з дуже великим дисконтом, але готові скуповувати російську нафтушку. Ну, а власне, ми ж добре знаємо, що все, що росіяни роблять руцями, ну, це, мама ж, ліпи мені сніжку, оце от, ну, воно в них не купується. В них купують тільки те, що їм, на жаль, дуже щедро дала природа. Ну, якщо, до речі, бути точним, то навіть не їм, а народам Сибіру і Півночі, які, на жаль, росіяни знищили, загарбали. Так от, оці дари природи, нефтушку і газік, оце єдине, що росіяни здатні запропонувати світу і продавати за валюту. І коли санкції суто економічні від дідуся Байдена виявилися недостатньо ефективними, от з січня цього року ми розпочали санкції від Буданова. І от поки що санкції від Буданова виявляються набагато ефективнішими, бо ти можеш, скажімо, погано ставитись до західних санкцій, ти можеш їх ігнорувати, але коли тобі просто не налили цю нафту, не відвантажили, тому що згорів термінал, тут байдуже, як до цього ставишся. Більш того, а якщо в тебе на цьому терміналі ще прямо при заливці згорів танкер,
то ти ще дуже добре подумаєш, а чи тобі окупаються оці навіть дисконти? От, чи вигідна взагалі оборудка з Росією, чи краще пошукати інші ринки? От, і це працює. Тільки за січень місяць загальний експорт нафтопродуктів з Росії впав на 4%. Тільки за січень. А експорт дізеля спершу впав на 25%, тобто на чверть. А далі вони взагалі його заборонили. Тобто вони були змушені самі заборонити взагалі одну з ключових статей свого експорту, просто того, що а інакше цього дізеля почало б не вистачати їхній армії. От їм довелось вибирати, продавати, чи все ж таки, щоб танчики їздили. От так от, от серед об'єктів, які вражені сьогодні, от той завод, що в Нижегородській області, Лукойлівський, так от він один забезпечує 5% взагалі нафтопереробки Росії. І от він зараз горить. Тому оці санкції від Буданова, вони виявляються дуже ефективними. Здається, ми так і намацали дуже слабке місце цього їхнього режиму. Справа в тому, що якщо от нафтоносних пластів в Сибіру багато, то от якраз трубопроводів, нафтопереробних заводів і наливних терміналів реально всі можна порахувати там, ну кожний тип цих об'єктів можна порахувати там, якщо не на двох руках, то там на трьох руках. От, і таким чином вся ця інфраструктура є дуже критичною. І виявилось, що вона капець-яка вразлива. От, і їхнє ППО, ми вже бачили до того. Ми бачили, що їм довелось фактично все ППО перетягнути сюди на фронт, ну і на Москву Білокам'яну, після того, як там вперше бобри від притули політали. От, і що? І ми побачили, як вони забирають С-300 з Курил, щоб єдина С-300, яка прикривала всі Курильські острови, вони її забрали на фронт. Ми бачили, як довкола Москви вони розставляють комплекси панцирів в арктичному забарвленні, тобто зняті з Північного флота і з Нової землі, з ядерного полігона. Тобто це означає, що насправді їхнє ППО далеко не в тій кількості, яку треба при таких величезних площах, як колись ця імперія загарбала. От там всередині Росії, як співав один з їхніх співаків ротом, 8200 верст пустоти. І от 8200 верст пустоти абсолютно нереально прикрити щільним ППО. Ну от, власне, чим ми зараз і користуємося. А так, пане Євгене, а хай вони заберуть з лінії українсько-російського фронту, з тимчасово окупованого Криму і прикривають разом з військами своїми з усіх напрямків? Ну так, фактично ми їх зараз ставимо, власне, перед, ну, війська вони ще не готові забрати, але ми по факту вже, от якщо серйозно, то ми їх ставимо перед вибором. Що вони будуть далі прикривати? Їм або послаблювати дійсно фронтову ППО, якраз при тому перед появою в нас F-16. Uh-huh. От, і в такому, але в такому разі прикривати свої заводи, ну або лишати всю ППО якраз на фронті, в очікуванні, що в нас з'являться F-16, їх треба буде якось відбивати. От, і в такому разі далі терпіти, коли зграє там притулівських бобрів, там не пам'ятаю вже, який фонд у нас там косу виробляє, ну і так далі. В нас вже там більше десятка номенклатура саме цих дальніх дронів. Так от як вони отак далі з граєм будуть атакувати їхні ключові об'єкти? Да, уже оте місце, яким Путін сідає в свій ядерний чемоданчик, очевидно, прикрити йому скоро буде нічим. Пане Євгене, вам дуже дякую за цю розмову. Спасибі вам за розставлені і реалістичні, і гумористичні частково акценти із таким забарвленням. Дуже дякую, що ви знаходите час. До наступних зустрічей. Я думаю, нам буде про що поговорити вже дуже скоро. А як же? Життя триває, точиться війна. Так, і дякую вам за позицію, і за все, і за вашу роботу. До побачення.